Престижну нагороду на міжнародному конкурсі APA отримав художник, фотохудожник із Закарпаття. Це далеко не перша премія Михайла Дороговича за час війни. Митець має відповідальну місію показувати світу Україну та українців, що успішно і робить останні 25 років. На світлинах, а це здебільшого портрети, відомі та цікаві особистості. А от хто цього разу у його об'єктиві, бачила Ірина Ковальчук. Фотороботи Михайла Дороговича – це про людину і про відвертість. Фокус на енергетиці героя, тому нейтральний фон. От заспівай, от так, з енергією. Ну, я попробую, може це буде дуже цікаво. Цього разу в об'єктиві відомий українець. Єднаємо за браття. Співак Вова Гейзер, фронтмен гурту «Шабля» зі своєю піснею «Браття українці», що стала гімном визвольної боротьби українців ще під час АТО. Тому ми і працюємо, він дуже хороша людина і дуже талановита. В нього і так вже є свій хід, людина визнана усім світом. Те, що він робить, це просто фантастика. І я цим, я пишаюсь тим, що я з ним працюю. Його місія робити добро. Працюю на одну фотографію, каже Михайло Дорогович про свою творчість. Ви відчуєте це, коли будуть готові фотографії. Тут все, тут від світла. І студія це дає змогу нам зняти тільки його. Тільки його, відібрати все зайве і сконцентруватися на його портреті. Хочу його передати, його характер, його енергію. Митець експериментує, доки не відчує, краще й годі зробити. Супер, світло пішло. Розумієш? О! Вниз. І гітара освічує. От, от, все. Дякую вам гарно за співпрацю. Закінчується творчий процес вдома. Тут майстер обирає найкращі, гідні конкурсів кадри. За чверть століття фотохудожник отримав чимало нагород світового рівня. На міжнародних фотоконкурсах, таких достатньо потужних, як IPA, Токіо, премія Муза, премія Нью-Йорку, Будапешт, від платинових нагород, золотих, срібних. Одним словом, було цікаво. А під час війни ще й дуже важливо. Виставку я в замку Ужгородському зробив під час війни. Відомі та цікаві особистості. І культурний етнос Закарпаття особливо важливо. Показати нашу автентичність, показати нашу культуру, нашу різнонаціональну етнічні групи. Нагороди для фотохудожника – це стимул рухатися далі. Воно тебе заставляє не здаватися. Це мої особисті творчі проекти, які, ну, можна сказати, на ентузіазмі. Вони не приносять мені фінансового задоволення, але вони приносять задоволення. Це для душі. Ось одна з останніх найпрестижніших нагород. Це у нас на Нью-Йорк Photography Awards 2022 рік. Срібний призер в категорії «Люди, культура». Тобто це така вагома нагорода була. Є у мене і більше, от зараз просто вона в дорозі. Мова про премію конкурсу IPA – це такий собі фото-Оскар. Статуетка платиновий переможець премії «Музи». Це фотографія літу Тетяни «Життя на протезі». Це, до речі, одна із таких фотографій, яка у мене має найбільше нагород. Фотохудожник усвідомлює свою місію. Його очима світ бачить Україну. Із Закарпаття Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».